Колективною поодинці покровчани приходять на прийом до начальника міської військової адміністрації. Одне зі звернень – про переведення на індивідуальне опалення багатоповерхівок селища Динзаводу. Многих жильцов интересует, особенно пенсионеров, котли будут за чей счет, так как нет у многих жильцов средств в данные моменты. Сергій Добряк зазначив, проаналізувавши цей опалювальний сезон, дійшли висновків, що котельня 14 є збитковою і дешевше та ефективніше буде перевести квартири, що вона обігрівала, на індивідуальне опалення. Проєкт матиме кілька етапів реалізації. Технічні умови і проєкти стоять, грубо говоря, там около 12 мільйонів. Туди входять індивідуальні проєкти на кожну квартиру і по 4 домам, тому що там розводка внешня, це окрема комунальна власність. Туда входят и 4 больших проекта, и вот на каждую квартиру индивидуально 1411 вот в эту сумму. Наразі управління соцзахисту аналізує категорії мешканців цих багатоповерхівок, аби визначити пільгові категорії та сім'ї, що потребують фінансової допомоги для облаштування індивідуального опалення. А також роблять розрахунки, скільки має бути виділено коштів на таку допомогу з місцевого бюджету та за потреби ще й з обласного. Місто точно зробить технічні умови на кожну квартиру, точно зробить проєкт і точно заведе кран. А також буде вивірено ті верстви населення, які саме не в змозі будуть зробити опалення, тому буде допомога міста. На прийомі звучало і кілька питань комунального характеру. Так, мешканець будинку номер 5 по вулиці Тюленіна переймається станом каналізаційної системи. Лише за цей рік вона забувалась уже 4 рази. Ніхто нічого не діє. А рядом під'їзди відмовляють? Ні. Це проблемне питання комунальні служби взяли на контроль. Мешканці приєднаних територій цікавились на прийомі ремонтом доріг, котрі після зими в дуже поганому стані. В цьому році за допомогою обласної військової адміністрації безпрецедентно буде робитися великі дороги. Ми так називаємо великі проєкти – це Шмітта, Шосейна, Путіпровод, Бриноград, а також внутрішні дороги за рахунок місцевого бюджету. Впевнено, що роботи розпочнемо в травні місяці. Також мешканці просили посприяти в ремонті даху, проведенні незалежної експертизи електричного лічильника, говорили про якість води та завищений тариф на послугу водопостачання. Людям надали роз'яснення та пообіцяли допомогти.